розетка, воно знизу, бачите? Воно зетка. Андони йовани, блядь. Так, от підараса, що сталося? Диви, дуло нахуй розвернуло, к йобаній матері вивернуло, блядь. То по-любому Байрактар нахуй сработав. Ну, підараси тут кості нахуй десь їх ні, блядь. Ахуйозно. Так не должно, блядь. Ох, а ну трупи, блядь. От що чертей поставалось. Ось все з дому. Гандони, блядь. Ну, дивись, наряд, ну, диви. Це ж садик, блядь. Ага. Гандони, ніхуя. Так котлован, ну, метрів, блядь, 15. Ну. Базара нет. А рядышком школа вообще, блин.